Доброго суботнього вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Сьогодні субота, 28 січня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі коротко про основне. Push-up Challenger по-миколаївськи. На перший пробний масовий флешмоб відгукнулось менше десятка городян. Історія, від якої волосся дибки. Наша знімальна група взяла участь у звільненні собак з полону нелюда, який безкарно роками вбивав десятки тварин. Історії, що не залишають байдужими. Праведникам народів світу присвятили книгу «Миколаївські краєзнавці». Російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. Загалом 60 обстрілів. Трьох наших військових поранено. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. На Маріупольському напрямку по Лебединському вогонь вела 122-мм артилерія, танк та 82-мм міномети противника. 120 та 82-мм міномети по Широкиному, Водяному, Талаківці, Гнутовому, Лебединському, Опитному та Павлополю. Гнутове, Лебединське, Водяне, Новотроїцьке, Березове, Талаківку та Широкине бойовики обстріляли з гранатометів та стрілецької зброї. По Новотроїцькому та Гнутому вогонь вів снайпер. На Донецькому напрямку 152-мм артилерії окупанти обстрілювали наші позиції в районі Авдіївки. З гранатометів, великокаліберних кулеметів, Зайцеве та Луганське, а з мінометів різних калібрів обстріляли Авдіївку та Троїцьке. На Луганському напрямку з протитанкових ракетних комплексів Новозванівку. У Міністерстві внутрішніх справ України відбулась презентація доповненої і розширеної версії книги «Добробати», яку створила група експертів та журналістів. Про це повідомляє Департамент комунікацій МВС України. Саме руками добровольців виборювалась незалежність України. Саме кров'ю і потом добровольців окроплена державність. Про це заявив голова Верховної Ради України Андрій Парубій, який побував на презентації книги «Добробати. Історія подвигу батальйонів, що врятували країну». Цього року ми відзначаємо століття створення Української Народної Республіки. Ви знаєте, дуже багато аналогій тодішнього і теперішнього періоду. І оцінюючи тих 3 роки, ми повинні дивитися цієї історичної перспективи. Бо 100 років триває наша війна. 100 років ми ведемо цю війну, війну національно-визвольну за українську державу. І ворог той самий, і противник той самий. Андрій Парубій нагадав, що перші добровольці в Україні з'явилися ще 1914 року, коли з початком Першої світової війни в армії Австро-Угорської імперії дозволяли створити український національний підрозділ. Голова Верховної Ради також відзначив, що добровольчий рух відіграв визначну роль як тоді, так і в сучасній історії, взявши свій початок на Майдані. Добровольчий рух, так, я згоден, який створювався ще на Майдані, коли сотні самооборони Майдану ставали вчителі, лікарі, айтішники, студенти, щоб захищати Майдан. І які потім прямо з Майдану, з барикад на Інститутській, на Грушевського, поїхали на барикади наші дальні. Під Дебальцево, Станицю Луганську, під Донецьк, для того, щоб там захищати українську державу. Так само, як захищали вони її і на Майдані. У заході, що відбувся в Центрі культури та мистецтв МВС, взяли участь секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Турчинов, міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, керівництво Міністерства внутрішніх справ та національної поліції, командири батальйонів, народні депутати та громадські діячі, які причетні до створення добровольчого руху в 2014 році. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. 22 Push-up Challenge на підтримку воїнів АТО набирає обертів. Миколаївці активно долучаються до акції та планують у лютому встановити рекорд з масового віджимання на свіжому повітрі. Ані морозна погода, ані те, що сьогодні вихідний день, не злякали Тетяну Колесніченко. Спорт для дівчини – це не данина моді, а спосіб життя. Тому вона залюбки долучилася до миколаївської акції «22 Push-up Challenge». Сьогодні тут ми віджималися ради здоров'я своєго і для того, щоб показати всім миколаївцям, всім українцям, що спорт – це добре, спорт – це потрібно, спорт – це важливо. Так, я займаюся вже 2 роки спортом, ну, чуть більше. До этого спорта в моей жизни вообще никогда не было. Поэтому я считаю, что спорт нужен всем.
Оголошення про проведення акції розмістили у соціальних мережах напередодні. Відгукнулися семеро миколаївців. Більшість або поїхали до столиці у відрядження, або тренуються в Березовці на лижах. Тому 19 лютого, я запевняю вас, буде дуже багато народу, тому що звичайні люди без звичайної фізичної підготовки. Ми вже, якщо ви бачили в Фейсбуці, в мене, наприклад, сьогодні 6-й день, у Віталія Бухана 9-й день. Тобто ми масово почали підтримувати цю акцію. Розпочали цю естафету, щоб підтримати українських воїнів АТО, а зокрема тих, хто має посттравматичні синдроми. Ми вважаємо, що ця акція зможе об'єднати як простих миколаївців, активістів, познайомитись один з одним. Ми вважаємо, що це добра акція і її треба підтримати. Окрім того, у такий спосіб організатори флешмобу хочуть привернути увагу суспільства і наголосити, що бійці, які повертаються додому з війни, потребують уваги та підтримки. Місто необхідно трошки встряхнутися, і необхідно зробити щось таке цікаве та активне, бо просто сидіти в інтернеті і дивитися новини – це непросто. Це не прикольно. Наступну акцію 22 Push Up Challenge планується провести у неділю 19 лютого. Організатори запрошують миколаївців зустрітися об 11 на Верхньому БАМі і кинути виклик іншим містам України. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В ногу з часом. В Миколаївській школі-інтернаті номер 5 відкрили новий комп'ютерний клас. Вихованці навчального закладу отримали ще більше можливостей для здобуття знань за допомогою сучасних технологій. Для країн Заходу комп'ютерні класи – невід'ємна частина кожної школи. Але на Україні комп'ютеризація навчальних закладів лише починає набирати оберти. Чи то через консервативні погляди в минуле, чи то через дороге обладнання, а саме комп'ютерну техніку. Для українських школярів і викладачів мультимедійні класи, можна сказати, дивина. Як для вчителя це просто мрія, тому що наука вона не стоїть на місці, так само як і технології, і діти повинні навчатися ними користуватися. Коли вони це вміють, то вони є конкурентноспроможними на ринку праці. І тому, коли в нас в інтернаті є можливість навчати їх на таких і комп'ютерах за допомогою інтерактивної дошки, то звісно, що це набагато якісніше впливає на їх рівень освіти. За допомогою комп'ютера та інтерактивної дошки викладачі тепер можуть показувати учням наочно ті речі, які до того показували, так би мовити, на пальцях. Сама назва «інтерактивна дошка» говорить про свою багатофункціональність та ефективність. Наразі у навчальному закладі навчається та виховується майже 300 дітей. Тепер в кожного з них є можливість стати ближчим до новітніх технологій. Да, очень нравится. Спасибо большое спонсорам, всех, кто постарался нам помог в этом. То есть очень приятно. Много времени проводим, то есть работаем, ЗНО проходим, подготавливаемся также. Удобно? Да, удобно, конечно. Оглянувши новий інтерактивний клас, голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко дав учням настанову. Мене життя так навчило, що немає різниці, як ти б'єш. Головне, як ти тримаєш удар. Тому, друзі, життя, воно непросте, але воно цікаве, воно класне. І взагалі, що є у людини – це життя. Тому я раджу вам кожного ранку, коли ви просинаєтесь, дивитесь на небо, роздивляйтесь, що навколо вас. Це є ваше щастя, це є ваше життя. Також Олексій Савченко розпорядився замінити в навчальному закладі дерев'яні вікна, що залишились, на нові металопластикові. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні знімальна група телеканалу «Миколаїв» брала участь у порятунку собак. Нелюд, що проживає серед нас, роками знущається з тварин, і тільки сьогодні, коли це набуло розголосу, знайшлись докази і управа на шкуродера. Сьогодні завдяки Центру захисту тварин, патрульній поліції та небайдужим мешканцям мікрорайону Козарського Рокі знайшов свою родину, яку втратив 26 грудня. Як це відбувалось – дивіться далі у сюжеті. Сім'я Олексія та Олени Барвюк проживають за адресою Козарського 1Г з 2009 року. Відтоді й почали помічати дивокуватість свого сусіда. З квартири поруч постійно було чути незвичайний шум, скавчання собак та навіть співи півня. А у під'їзді постійно відчувається трупний сморід. Сусіди, які знають хазяїна квартири, всі як один кажуть, що він заманює до себе собак, вбиває та навіть їсть.
Он сшил шапки с этих собак, шкуры снимали, вычиняли, тут такая вонь стоит. Пригрозишь, что тут натравишь на него весь двор, он успокаивается. Через время опять это происходит, и происходит это вечером. Не то, что он там держит псарню, нет. Он взял, принес, убил, съел, все, как курицу там остатки выбросил в мусорник. И ничего никак вообще не докажешь. Всі сусіди без винятку скаржаться на нелюда, а коли кажуть йому щось особисто, у відповідь чують погрози. В квартирі постійна вонь, вони варять якусь дохлятину, дихати невозможно. Стояк один, вонь забиває це все в квартиру. І зимою, і літом, і осінню, і весною. Повесили за балкон детское белье, то же самое прованивается это белье. Я стираю, пошла к ним, постучала, он мне пришел, постучал в дверь, обозвал меня и сказал, я подам на тебя в суд. Ті, хто був в квартирі цієї з дозволу сказати людини, зазначили, що там жахлива антисанітарія. Невозможно там вообще находиться. Все то же самое. Опять же тараканы, опять та же самая шерсть и все остальное. Мы так, конечно, жить не можем. Мы везде обращались, но никаких у нас помощи к нам не было. Выйти на скамейке посидеть нельзя. Дети вот играются на площадке напротив. Тоже нельзя, потому что вонище, задыхаешься. Начинаешь делать замечания, он говорит, не ваше дело. Что хочу, то и делаю. Бити на сполох почала саме родина Барвюк. Після того, як їх такса Рокі пропав, були впевнені, що це справа рук сусіда. Звертались і до поліції, але там не відреагували. Остання надія залишилась на Центр захисту тварин. З нами він почав воювати. І образувався конфлікт в під'їзді. Вискочила моя собака, він її забрав. По сей день з 26 декабря моєї собаки нету. Приїхавши на місце подій, команда Центру захисту тварин викликала наряд патрульної поліції. Піднявшись до квартири, на сходах побачили незмиті краплі крові. Проте квартиру ніхто не відчинив. Неподалік від будинку знаходиться дачний кооператив «Восток», де є ділянка, що належить цьому власнику. Правоохоронці погодились поїхати на дачу, аби перевірити, чи правду говорять сусіди. Після побаченого там у всіх волосся стало дибки. Та вон кишки, смотри, вон пакет з мусором, з кишками. Дайте мой. Вся ділянка дачі вкрита густим парканом з очерету. То що відбувається всередині, не видно. Зробивши отвір в паркані з вікна будинку, побачили Рокі, того собаку, який пропав місяць тому. На емоціях господарка ледь не виламала хвіртку самотужки. Я тебе говорила, що він її забрав. Потрапивши на територію господарства через дільницю сусідів, ми разом із поліцією і представниками Центру захисту тварин побачили те, на що нормальна людина не здатна. Закатовані тварини, шкури собак, останки вбитих тварин. Та у кількох чотирилапих сьогодні, мабуть, другий день народження. Залякані, прив'язані дротами собаки були врятовані. Приедут ловцы и спасатели предприятия. Мы будем изымать тех собак, которые сейчас находятся в доме. В присутствии полиции мы имеем на это полное право. Четыре собаки измучены, больны, у них есть раны. Это статья «Жестокое обращение с животными». Мы это видели, мы это зафиксировали. А этот с окна вылез с окна и кричит, и плачет. Ну как, какой это ребенок мой, какие у меня могут быть эмоции? Крім Рокі, вдалося врятувати ще 5 собак. Їх направлено до Центру захисту тварин на лікування, а вже після їм шукатимуть люблячих та відповідальних хазяїв. Що буде з нелюдом шкуродером відтепер, вирішуватимуть правоохоронні органи. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Праведники народів світу – це ті, хто в роки Другої світової війни, ризикуючи власним життям, рятували єврейські родини від німецьких окупантів. Історії цих щирих сердець зібрали в книгу, яку презентували громаді учасники Миколаївського товариства єврейської культури. Презентацію книги приурочили до Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту. Захід відбувся у рамках всеукраїнської акції «6 мільйонів сердець». Дане видання – це довідник, в якому вперше зібрані історії порятунку єврейських родин і відомості про жителів Миколаївщини, удостоєних звання «Праведник народів світу», що присвоює Ізраїльський національний інститут пам'яті катастрофи і героїзму «Яд Вашим». Вона, я вважаю, дуже важлива. И она не менее уместна для познания вот трагедии Холокоста, чем сами статистические и описательные материалы вот этой трагедии. Мы в этот день вспоминаем и должны вспоминать не только пролитую безвинную кровь, не только миллионы жертв, но мы должны понимать и помнить, почему такое могло произойти.
Книга «Колективна робота миколаївських краєзнавців» Людмили Ташлай, Наталії Сугацької, Володимира Щукіна. Робота над нею розпочалася рік тому, однак матеріали збирали значно раніше. Під час написання книги використовували різні матеріали, в основному це спогади очевидців, сучасників та врятованих, документи з архівів музею Миколаївщини і музею «Яд Вашим». Прикладів подібних історій порятунку безліч, однак не про всі відомо широкому загалу. Американський журналіст, русскоязычный, работает в нью-йоркской русскоязычной газете. Приходит в магазин, встречается с молодой продавщицей и начинается, ну как это между молодыми людьми, начинается общение. И вот в ходе этого общения совершенно случайно девушка рассказывает, что ее мать была спасена, рассказывает историю спасения, которая в семье передается, так сказать, уже второму-третьему поколению. Он это все записал и опубликовал в американской газете. Мы этого факта не знали. И вот с этого факта началась сама історія, так сказати, збирання документів і присвоєння звання. В Ізраїлі й досі не припиняють вивчати документи часів Другої світової війни і продовжують пошук людей, які ризикували власним життям заради порятунку євреїв. Наразі в усьому світі більше 20 тисяч людей, які визнані праведниками. Україна посідає четверте місце за кількістю праведників народів світу після Польщі, Нідерландів та Франції. Це почесне звання отримало понад 2,5 тисячі наших співвітчизників. Олена Спірігова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські волонтери разом з представниками громадських організацій влаштували у Вітовському районі благодійну акцію по збору коштів для хворого хлопчика Іліни Веселого. Захід відбувся в форматі гри. В житті кожної людини трапляються ситуації, коли без допомоги оточуючих не обійтись. Саме такий випадок і трапився в родині Невеселих. Чотирирічний Ілля народився з вродженою аномалією головного мозку і наразі потребує дороговартісного лікування. Вирішили піти на зустріч, бо це для дитини, і організувати таку акцію для збору грошей. І сьогодні все зберемо, переведемо мамі на картці для допомоги. На відміну від звичного для миколаївців збору грошей, на кшталт оголошень на радіо та телебаченні, цю акцію вирішили, як то кажуть, оживити. Сьогодні в нас тут проходить такий маленька торгівля солодощами, і плюс у нас дитячі майданчики, де діти можуть гратися, аквагри ми розмальовуємо, ярмарка невелика, козаки займаються дітьми. Дуже багато волонтерів долучились до цієї акції і дуже багато небайдужих людей. Також для більш ефективного збору коштів організатори залучили до акції досвідчених волонтерів. Серед них є і малеча. У мене грамота за волонтерську діяльність, тому що я волонтер, якби. Коли Ілля, маленький 4-річний мальчик, сильно заболів, потрібно йому сильно допомогти. І тому я допомагаю мамі з цієї акції. Звісно, в сукупності злагоджена робота волонтерів та ретельно підготовлена акція просто не можуть залишити перехожих байдужими. Продукти продуктів харчування, пізнавальна розважальна програма та багато інших розваг. Государство нічого не робить для цих діток. Ну, від нас, простих людей, хоч якась допомога. Допомогти в боротьбі за життя 4-річного хлопця всі небайдужі можуть і наступного тижня в неділю біля будинку культури Корабелів. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському музеї імені Василя Верещагіна городянам надали можливість доторкнутися до вишуканих речей японського світу. Також відбулася лекція керівника Японського центру Чорноморського національного університету імені Петра Могили Галини Зиновьєвої. Експозиція виставки увібрала в себе як унікальні речі з особистої колекції художника Василя Верещагіна, так і предмети сучасного побуту, а саме посуд, традиційні дитячі іграшки, фотографії сучасної Японії. Мені би хотілося, щоб миколаївці більше узнали о том обыденном мире, скажем. Ну, на самом деле, он не обыденный. Каждая культура несет в себе что-то интересное, и Япония, несмотря на то, что далеко от нас находится, но связи экономические, культурные.
У кожної нації є свої звичаї та традиції, тому коли річ йде за певну країну, одразу починають пригадуватись певні ритуали. З 17 століття японський ритуал чайної церемонії практично без змін дійшов до наших днів. І сьогодні він є унікальною частиною культури островів Сонця, що сходить. Сьогодні я буду розказувати про традиції чаєпіття в Японії, але проводити чайну церемонію, як багато... скажем, культурные традиции, рассказывать о них может любой человек, который в этом ориентируется, но проводить имеют только дипломированные специалисты. Чайная церемония, не знаю, то, что много раз участвовал в чайной церемонии, много о ней знаю, но я не являюсь чайным мастером, поэтому говорить, что чайная церемония проводится, нельзя. Это будет просто лекция, рассказ с дегустацией. Також під час лекції у слухачів була можливість побачити картини сучасного миколаївського художника Валерія Купцова, присвячені японським образам. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 28 січня, Всесвітній день безробітних. В цей день привертається увага до кількості безробітних в країні, а також здійснюється заклик до роботи. Кожен з нас повинен розуміти, що ситуація може змінитися в будь-який момент. І навіть дуже гарну роботу можна втратити за один день. Допомогти у пошуку – головна діяльність центрів зайнятості. Важлива і психологічна підтримка. У нас, в нашій команді, всієї служби Миколаївської обласної служби зайнятості, працюють не тільки спеціалісти, які знаходять роботу, які працюють з роботодавцями, є у нас також команда психологів, які допомагають такій людині прийти і отримати необхідну консультацію або все ж таки стати на облік. За минулий рік служба зайнятості працевлаштувала близько 27 тисяч миколаївців. Спеціалісти наголошують, переваги перед приватними кадровими агентствами очевидні. Усі послуги безкоштовні. Також відсутній ризик натрапити на шахраїв. Ми працювали в новому регламенті, який дав нам змогу працевлаштувати навіть тих людей, які до набуття статусу безробітного. Тобто людина прийшла, вона звертається, вона отримує інформацію, вона отримує вакансії, які надають нам роботодавці, і вона вже працевлаштовується, не доходячи до цього статусу. З 13 січня вже запрацював новий сучасний сервіс для осіб, які шукають роботу, та безробітних – електронна черга. За допомогою інтернету можна самостійно записатись на індивідуальний прийом до фахівця будь-якого центру зайнятості. Проекти для молоді «Профістарт» з метою оперативного пошуку роботи пропонує молодим спеціалістам надіслати своє резюме, яке буде розміщено на сайті обласної служби зайнятості та регіональної торгово-промислової палати. Роботодавець, який має потребу у кваліфікованих працівниках, може зайти до банку резюме для укомплектування вільних робочих місць. Також служба зайнятості безкоштовно пропонує бажаючим свою допомогу у створенні власного відеорезюме та гідної презентації. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вже більше 10 років в останню неділю січня міжнародна інтернет-спільнота відзначає День без інтернету. Його мета – відволікти людей від комп'ютерів та глобальної мережі і прожити день виключно в реальному світі. Для сучасної людини уявити ранок без новини, повідомлень з кишенькових гаджетів майже неможливо. Що вже казати про весь день, особливо коли робота пов'язана з комп'ютером. Взагалі кожного дня, як усі, я починаю з мобільного телефону, з інтернету. Але отакий день – це дуже круто, дуже класно. Це для того, щоб можна було розвинутися якось і почитати книжки, не почати його, почати свій день з холодного душу, зарядки, а не почати його з смартфону, як я роблю це завжди. Визнати залежність і змінити звичку може не кожен. На мою думку, інтернет не дуже багато часу забирає в моєму житті, але на думку мого чоловіка, занадто багато уваги я приділяю саме телефону, інтернету, і той час, який я можу використати і приділити йому, я приділяю саме соціальним мережам. Інтернет – це не все життя, і в сучасному світі залежність від нього стрімко набирає обертів та негативних наслідків для психофізичного здоров'я людини будь-якого віку. В багатьох країнах осторонь ідеї цього дня не стоять навіть навчальні та розважальні заклади. Если бы у меня не было в какой-то день интернета, я бы, наверное, провела время с пользой. Я бы приготовила что-то вкусное, пошла бы, занялась бы спортом. Это я люблю, но иногда времени на это не хватает. Либо уделила внимание, наверное, учебе, потому что иногда от интернета это страдает. Спробуйте і ви відзначити цей день. Головне так, аби отримати задоволення від спілкування, маленької подорожі, нових вражень чи знань без допомоги всесвітнього павутиння. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
МПК «Миколаїв» виборов довгоочікувану перемогу в баскетбольного клубу «Запоріжжя». Супернику під час вчорашнього матчу не вистачило лише одного очка. Якою ціною діставали перемогу наші спортсмени – дивіться далі. Половину першого періоду команди лідирували по черзі. У гостей в ударі були Буренко і Носков, за хазіїв майданчика відповіли Мусієнко, Іванов, Онуфрієв і Кравець – 9-7. Але за пару подальших хвилин запорізьці видали вражаючий ривок – плюс 11 балів. Суперник Корабелів постійно мав перевагу, вже в другому періоді вів з рахунком в 19 очок. У роздівалці попросив, щоб команда зіграла більш строже. Любая возможность убежать быстрый прорыв должна была использоваться. Плюс активизировалась, чтобы команда на подборе. Ну, вот это все дало свои результаты. Была задача агрессивно пойти в проход, кто побыстрее Тонченко или кто. И там ну, пойти в проход, бросать с ближней, ну, с под кольца или со средней дистанции. Ну, так получилось, что он бросил, промазал. Мы все уже туда пошли на подбор. Ну, удачный отскок, где повезло подбить, и мяч в кольцо. Вже після великої перерви «Корабели» підтягнули рахунок на 10 очок 41-51 на користь суперника. Та вже за кілька хвилин миколаївці вирівняли рахунок, на табло з'явився результат 55-55. Где-то ребята, видимо, уступили, где-то там решили бросить. Решающий бросок. Кто-то передержал мяч, кто-то не доработал. Ну, как сказать, сделал неправильную атаку, так можно сказать. И вот все, это все вот колоссально все изменило. А за 6 секунд до завершення гри точним потраплянням в кільце миколаївці вирвали перемогу у запорізьких гостей. Гра завершилася з рахунком 68-67. У нас нападение встало, зал поднялся, начался ажиотаж. И, в принципе, почему-то наши ребята тоже втянулись в эту вот нервозную обстановку. По сути дела, я сегодня скажу одно. Ваша команда просто везунчики сегодня по игре. А вже завтра МБК «Миколаїв» з'їдеться в суперлізі парі-матч зі збірною з Дніпра. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Чудеса світу в бурштині. Археологи виявили таємничу комаху віком 100 мільйонів років. Знахідку не можна віднести до жодного з існуючих підвидів комах. Археологи знайшли у Бірмі невідому викувану комаху – в шматочку бурштину. Комаха, ймовірно, була всеїдною. У неї довге і тонке тіло, довгі ноги. Очевидно, вона швидко переміщалася і, судячи з будови голови та шиї, мала огляд на 180 градусів. Крім того, у неї на шиї розташовані залози. Можливо, вони відділяли секреції, що відволікали хижаків. Експерти оцінили вік комахи в 100 мільйонів років. І на цьому у нас всі новини. Ми побачимось з вами на телеканалі «Миколаїв». Гарних вам вихідних. До побачення.